Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Всесвітній день боротьби з раком грудей. Профілактика цього захворювання та скринінгова мамографія. Навіщо це робити і що це взагалі таке? Сьогодні будемо говорити разом з нашим спікером, нашою гостею. Рада вітати у нас у студії хірургиня-онкологиня, завідуюча мамологічним центром Катерина Перепелиця. Я вас вітаю, доброго дня. Вітаю. Катерино, розкажіть нам, будь ласка, наскільки ця проблема взагалі актуально для українських жінок, для жінок Дніпра? Дякую за запитання, дякую за запрошення. Звичайно, це дуже актуальна проблема і для України, і для всього світу. Наприклад, в Україні щорічно про цю хворобу дізнаються близько 15 тисяч жінок. Але найбільш прикро те, що з них 20% дізнаються про неї вже на пізній стадії, коли лікувати її значно важче. Тому і така висока смертність. Близько 5,5 тисяч жінок українських щорічно помирає від цієї хвороби. Тому це актуальна тема, як ніколи. І дякую, що піднімаєте це питання. Ми ще потім пізніше звернемося до запитання, чому ж жінки звертаються на такі пізні стадії. Які є взагалі фактори ризику, що приводять до появи злоякісних новоутворень? Фактори ризику, по-перше, це вік. Абсолютна більшість жінок хворіє у віці більше 50 років. Також це обтяжений сімейний анамнез, це коли у жінки родичі першої лінії родства, це мати, сестри хворіли на рак молочної залози. Це пов'язано з можливістю успадкування мутованого гену BRCA. Також це жінки, якщо в них є, вже був в анамнезі рак однієї молочної залози, то в них в кілька разів більше шанс знову стикнутися з цією хворобою і в другій молочній залозі. Жінки, які мають різні передракові доброякісні захворювання молочних залоз, таких як внутрішньопротокова папілома, склерозуючий аденоз, різні проліферативні зміни в молочних залозах. Жінки, у яких рано почалася менструація раніше 12 років та пізно наступила менопауза більше 55 років. Також жінки, які не народжували або народжували першу дитину старше 30 років і жінки, які не кормили грудьми. Фактором ризику дуже важливим є це надмірна вага, особливо у постменопаузі, наявність шкідливих звичок та малорухомий спосіб життя. Ви сказали про один із перших факторів ризику – це вік. А чи зустрічалися на вашій особистій практиці або взагалі там у ваших колег випадки, коли хворіли жінки до 40 років, молодші? На жаль, так. На даний момент у обласному канцер-реєстрі Дніпропетровської області на обліку перебуває 134 жінки молодше 35 років. Підлітків, на щастя, немає. У чому ж полягає профілактика раку грудей? Як себе вберегти від такого захворювання? Ну, профілактика, вона безпосередньо виходить із факторів ризику. Є фактори ризику, на які ми не можемо вплинути, це такі як вік або спадковість. А є фактори ризику, на які ми можемо вплинути. Тобто профілактика – це максимальний вплив саме на ці фактори. По-перше, це лікування перед раковою патологією молочних залоз, вчасно звертатися до спеціалістів і проходити лікування ще до того, як ця пухлина доброякісна перетворилася на злоякісну. По-друге, це наш спосіб життя, це боротьба з зайвою вагою, боротьба з малорухливим способом життя і відмова від шкідливих звичок. Що таке скринінгова мамографія? Ми анонсували на початку нашої прес-конференції, як часто вона робиться і, в принципі, навіщо? Скринінгова мамографія, взагалі, що таке мамографія? Мамографія – це рентгенологічний метод дослідження молочних залоз. А саме слово «скринінг» воно означає обстеження абсолютно здорового населення, яких нічого не турбує, на предмет виявлення патології на дуже-дуже ранній стадії, ще до того, як щось почало турбувати жінку, ще до того, навіть коли досвідчений спеціаліст при звичайному огляді може щось виявити у неї в молочних залозах. Тобто це обстеження здорових на предмет виявлення на ранній стадії. Скринінгова мамографія, вона показана жінкам старше 50 років, обов'язково не рідше, ніж один раз на 2 роки. А також, якщо жінка має фактори ризику, то скринінгова мамографія може починатися навіть раніше, з 40 років, і виконуватися частіше, раз в рік, для жінок з високими факторами ризику. Чому саме такий вік? Чому не можна проводити там у 35 і раніше?
Дякую за запитання, тому що з віком у жінки в молочних залозах відбувається фіброзно-жирова інволюція, тобто заміщення залозистої тканини на жирову тканину. Жирова тканина є більш проникною, більш прозорою для рентгенівського випромінювання, тому скринінгова мамографія в цій категорії жінок, вона більш інформативна. Ці пухлини їх краще видно. І також, звичайно, тому що ці жінки – це та вікова категорія, в якій найчастіше зустрічається ця патологія, тому скринінг в цьому віці він найбільш актуальний. Щодо молодих жінок, то у молодих жінок у них більша щільність молочних залоз через присутність великої кількості залозистої тканини, тому скринінгова мамографія не приміняється, вона по результатам багатьох досліджень не виявила свою ефективність, тому що надає багато як хибно-позитивних, так і хибно-негативних результатів через саме високу щільність тканини. Давайте таку невеличку інструкцію зробимо для жінок нашого міста, для дніпрянок, як пройти цю скринінгову мамографію, куди звертатися, як діяти. Наразі це дуже нескладно зробити. Скринінгова мамографія виконується в обласному Дніпропетровському онкологічному диспансері за адресою Космічна, 21. А в рамках пріоритетних послуг Національної служби охорони здоров'я пацієнтка може отримати електронне направлення від свого сімейного лікаря і абсолютно безкоштовно пройти це дослідження. Також по результатам цього дослідження, якщо у жінки виявляється якась патологія, то знову ж таки сімейний лікар надає її електронне направлення на консультацію в обласний мамологічний центр, де жінка отримує консультацію щодо комплексного обстеження, де буде встановлено діагноз, проведено мультидисциплінарний консиліум та сплановане лікування. Чому, все ж таки, повертаємося до питання, яке я на початку хотіла задати, чому жінки не звертаються до лікаря вчасно, відтягують цей момент, і потім які наслідки можуть бути через отаке ставлення? Ну, тут причин, мабуть, декілька. По-перше, це, мабуть, наш стиль життя. Зараз жінки дуже заклопотані, вони думають про роботу, про дітей, про онуків, про все на світі, окрім себе. Але я сподіваюся, що і завдяки вашій програмі також ми привернемо жінок увагу до їхнього здоров'я. Це наш стиль життя. А по-друге, я як лікар, як онкохірург, дуже часто від своїх пацієнток чую, коли питають, чому не звернулося раніше, навіть коли вже знали, що є якась проблема, коли відчували, коли знайшли цю пухлину самостійно навіть в молочній залозі. А вони дуже боялися, що їм обов'язково видалять груди. Тобто це такий якийсь міф, стереотип, що обов'язково вони втратять свою жіночність під час лікування, що обов'язково вони втратять свою якість життя. І тут я хочу сказати, що це трошки хибне таке уявлення про лікування, про сучасне лікування хірургічне, тому що навпаки, чим раніше жінка звернеться до лікаря, тим найранішій стадії буде встановлено цей діагноз, і тим більше шансів на виконання органозберігаючої операції. Більшість жінок на ранніх стадіях, вони можуть пройти таку операцію, коли видаляється пухлина зі збереженням молочної залози, коли зберігається форма, розмір молочної залози, і як наслідок зберігається якість життя жінки. Або навіть, якщо жінці з різних причин необхідно виконання мастектомії, тобто повного видалення молочної залози, то можливо виконання реконструкції. Тобто за допомогою і різних матеріалів, таких як імпланти, і за допомогою власних тканин жінці можна відновити об'єм і форму молочної залози і відновити її жіночність та красу. Задля такого лікування не треба нікуди їхати за кордон. Ці всі методики хірургічні, вони добре розвинуті і у нас, в Дніпрі, і в онкологічному диспансері. Тобто з приводу цього жінки, це не має бути тим страхом, який розділяє жінку від отримання лікування і від консультації спеціаліста. Дякую за відповідь. Я пропоную вам тезисно проговорити таку пам'ятку для жінок, які хочуть вберегти своє здоров'я, своє жіноче здоров'я. Будь ласка. Тезисно – це бути уважні до себе, проходьте самообстеження, прислухайтеся до свого організму. Також регулярно проходьте ту ж скринінгову мамографію, регулярно відвідуйте гінеколога, сімейного лікаря. Бережіть себе для своїх близьких і бережіть себе для себе.
Якщо можна, трішечки детальніше саме про самообстеження, тому що, я думаю, не всі жінки розуміють, що мають на увазі під самообстеженням. Самообстеження – це обстеження своїх власних молочних залоз. Його рекомендують наразі робити один раз на місяць, на початку менструального циклу, перед дзеркалом. Щодо самообстеження, є дуже багато різних відео, картинок, інструкцій, як це робиться, їх зараз неважко знайти в інтернеті. Але я хочу сказати, що більшість пухлин, тих, які жінки самостійно у себе виявляють, вони виявляються навіть не під час такого от системного самообстеження, коли жінка виконує всі вправи, більшість з них виявляються просто під час прийняття душу, просто під час там перегляду телевізору. Тому я і кажу, щоб бути до себе такими от уважними, і якщо вас щось насторожило, то краще звернутися до лікаря і впевнитися, що це все добре, що там нічого немає, все добре, і спати спокійно, а якщо щось недобре, то вчасно почати лікування. Що б ви як лікарка порадили от жінці, яка щойно дізналася про таку свою проблему, наявність раку грудей? Я хочу порадити, по-перше, це не зволікати. Не зволікати, не боятися, як можна раніше починати лікування. Для цього є всі умови, спеціальні відділення, мультидисциплінарні команди, які можуть це все забезпечити. По-друге, я хочу сказати, що зараз дуже таким, не то щоб сучасним, але дієвим методом, щоб подолати свої страхи та настроїтися на бойовий лад, це є консультація онкопсихолога. Не треба цим нехтувати, це не щось таке там неправильне, як консультація психолога, є якісь жінок неправильні уявлення про це. Хочу сказати, що у нас в Дніпропетровському онкодиспансері є таких два онкопсихологи, які дуже допомагають жінкам побороти свої страхи і розпочати лікування, і знати, що все буде добре. Також хочу сказати для жінок, можливо, які щойно дізналися ще про свої захворювання, що у нас в Дніпропетровській області є декілька організацій жіночих, які ці організації створені такими самими жінками, які перенесли це захворювання, які зараз здорові, вони знають всі ці етапи, як це все проходило, і також можуть допомогти і словом, і ділом підказати, а саме головне – це підтримати. Що ж, я вам вдячна за нашу сьогоднішню прес-конференцію. Сподіваюся, що дійсно жінки, які нас дивилися, і не тільки жінки, це обов'язково і чоловіки, дивилися і зробили певні висновки. Не треба боятися, тому що краще, як сказала наша сьогоднішня гостя, дійсно перевіритися, переконатися, що все гаразд, а не зволікати. Я вдячна за нашу прес-конференцію сьогодні хірургу, онкологу, завідуючому мамологічним центром Катерина Перепелиця. Ще раз вам дякую. Дякую. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей. Не хворійте і не перемикайте.